А скажіть мені, де в своїй діяльності людина використовує знання з географії? В будівництві. Будівник, правильно, будівники. Це дистанційний урок географії в загальноосвітній школі номер 57 імені Тараса Шевченка. Тут цього року в тестовому режимі впровадили дистанційне навчання на постійній основі для учнів середньої школи. Хоча навчатися онлайн учні почали задовго до початку пандемії, розповідає директор закладу Андрій Малахов. У 2010 році ми перейшли на електронні журнали та електронні щоденники. Це була платформа «Щоденник.UA». Це була одна з перших шкіл і Миколаєва, і України, яка застосувала цю форму. У 2012 році нами було розроблено систему «Кожен учень», яка давала змогу відстежувати освітню траєкторію і порівнюючи дитину саму з собою. З 2017 року школа працює вже в Google класах, і з 2019 на платформі Google Workspace for Education. Що це дає можливості? Я, наприклад, особисто, як вчитель хімії та біології, я викладав біологію в 11 класі. І в незалежності від того, було це дистанційне, не дистанційне, я викидував всі уроки, починаючи з першого і кінчаючи 70-м уроком в Google класу. І дитина, якщо не відвідавши урок, вона могла все одно переглянути його. А так Віолета Палка навчається вдома. Вона учениця 7 класу. Перейшла з іншої школи до дистанційного класу загальноосвітньої школи номер 57 імені Тараса Шевченка через стан здоров'я. Говорить, таке навчання нічим не гірше, ніж очне. Мені все сподобалось. Це зручно, це вдома, не треба вставати рано. Спочатку ми розпочали зі знайомства. Вчителі та учні в онлайн-режимі спілкувались. Нас 10 учнів. Потім завдання отримали. Все як на звичайному уроці, тільки за комп'ютером. У дистанційні з 5 по 9 класи набрали 72 учні з різних шкіл. Набір оголошували з літа. Ми бачимо значну кількість дітей, які, спробувавши дистанційне навчання під час пандемії, обрали, що для них це найбільш зручний варіант. Тому ми можемо говорити, що є майбутнє, тому що ми набрали в кожному класі приблизно 12-15 учнів на кожній паралелі. І це з огляду на те, що, ну, скажімо, нам тільки дозволили, ми тільки запроваджуємо. Ми сподіваємося на те, що у нас будуть повні класи. І я думаю, що ми до цього дійдемо, до того, що у нас буде така кількість. Значна кількість дітей, вони, дехто із них займається в спортивних секціях, дехто за станом здоров'я не може бути присутній в школі, досить таки часто хворіє. Дехто просто психологічно йому комфортніше працювати самому, ніж знаходитись в класі. Ті, хто навчалися в дистанційній школі, вони набагато доросліші, ніж звичайні діти, які в звичайних класах. Це їх сильно організовує. Але знов-таки, якщо налаштована тільки дитина, або не налаштована родина, або не налаштовані батьки, цього нічого не буде відбуватися. Тільки цей трикутник батьки, вчителі і учні, коли щодня спілкуючись, які проблеми, де що можна вибути, тоді тільки відбувається нормальне навчання, нормальний результат. В Миколаєві це єдина школа, де відкрили дистанційні класи. Ми планували ще відкрити 10-11 класи в морському ліцеї і класичному ліцеї. Але не було попиту, не набрали учнів. А 57-ма школа відкрили з 5 по 9 класи дистанційної форми. Це залежить від типу темпераменту дитини. Да, якщо дитина інтроверт, якщо дитині важко спілкуватися в соціумі, то їй дистанційне навчання легше піде, ніж всім іншим. Да, якщо дитина екстраверт, то дитині краще навчатися в класі, контактуючи з учителем, з учнями. Ольга Руда, Василь Філімон. Новини на Суспільному. Миколаїв.